Добрий день! Мене звати Анастасія Федоренко. Я викладаю біологію людини, науку, що дійсно не залишить вас байдужими, бо вона стосується вас особисто. А ми продовжуємо розкривати таємниці нервової системи людини. Пам'ятаєте, минулого заняття я обіцяла вам докладніше розповісти про те, чим соматична нервова система людини відрізняється від вегетативної. Тож, сьогодні ми поговоримо саме про це. А також розглянемо основні захворювання, що вражають нервову систему, та їх профілактику. Уперед до нових знань! Ми вже запам'ятали, що анатомічно нервову систему поділяють на центральну та периферичну. Тоді як функціонально вона може бути соматичною та вегетативною. Дві доволі дивні назви, чи не так? Насправді все просто пояснити. Розгляньмо докладніше. Термін «соматична» походить від грецького «сома», що означає «тіло». Ця нервова система забезпечує зв'язок нашого тіла із зовнішнім середовищем та контролює його свідомо. Соматична нервова система виконує дві головні функції. По-перше, вона керує довільними рухами нашого тіла, тобто передає інформацію від центральної нервової системи до скелетних м'язів. Нагадаю, це посмуговані м'язи тулуба, кінцівок, обличчя тощо. По-друге, вона керує органами чуття, тобто збирає нервові імпульси від рецепторів та надсилає їх до центрів у нервовій системі. Зокрема, вона передає інформацію про зорові, слухові, дотикові, температурні, больові подразники тощо. Яким чином цій системі вдається забезпечувати наші довільні, тобто усвідомлені рухи? Пригадаємо, які структури центральної нервової системи взагалі відповідають за рух. Зараз ви побачите їх на екрані. Середній мозок забезпечує тонус м'язів, мозочок – координацію рухів, а лобова частка великих півкуль кінцевого мозку містить так звану моторну кору, що відповідає за складні довільні рухи. Як усі ці структури взаємодіють між собою? Уявіть, що ви сиділи за столом під час перегляду цього відео, відчули спрагу та вирішили випити склянку води, що стоїть на столі. Щоб здійснити цей свідомий рух, потрібно, аби спочатку виникло збудження у моторній корі у великих півкулях головного мозку. Цікаво, якщо вам потрібно взяти склянку правою рукою, то потрібно активувати моторний центр у лівій півкулі, а якщо лівою рукою – у правій. Потім від центру у моторній корі інформація прямує нижче – стовбуром мозку. Що частіше ми виконуємо певні рухи, то легше, швидше та точніше нашій нервовій системі та м'язам вдається їх здійснювати. Ви могли помітити це, якщо порівнювали свій почерк у першому класі, коли вперше взяли ручку до рук, та зараз, коли пишете неї вже 8 років. Про другу функцію соматичної нервової системи, пов'язану зі збором інформації від органів чуття, ми поговоримо наступного заняття. А зараз розгляньмо вегетативну нервову систему. Як можна здогадатись з її другої назви – автономна? Вона є незалежною від контролю свідомості, тобто є протилежністю соматичної системи. Вегетативна нервова система контролює роботу не зовнішніх, а навпаки – внутрішніх органів людини. Зокрема, гладких м'язів, судин та кишківника, залоз, серця тощо. В її будові виділяють два відділи – симпатичний та парасимпатичний. Цікаво, що вони є протилежними за функціями. Так, симпатична нервова система активується за мінливих умов та працює у парі з головним гормоном стресу – адреналіном. А парасимпатична, навпаки, активується у спокої. Її головним представником є блукаючий нерв, найдовший з черепно-мозкових нервів. Він бере початок у центрах довгастого мозку та прямує до органів черевної порожнини. Порівняймо будову цих двох відділів автономної нервової системи. Симпатична нервова система починає працювати в умовах стресу та підвищеної активності. Еволюційно вона була створена, щоб забезпечити нам виживання за раптових змін умов середовища. Тож, вона намагається мобілізувати усі сили нашого організму. Бувало таке, що ви сильно хвилювалися перед контрольною чи виступом на змаганнях. Якщо так, то все, що я опишу, буде вам знайоме. А зображення на екрані проілюструє це. Коли активується симпатична нервова система, серце починає битись частіше, тобто зростає частота серцевих скорочень. Руки холоднішають та стають блідими.
Це через звуження периферичних судин. Воно підвищує артеріальний тиск та забезпечує так звану централізацію кровообігу, коли кровотік покращується у найбільш життєво важливих органах – серці та головному мозку. Також зростає частота дихальних рухів та розширюються бронхи, щоб повітрю було легше досягати альвеол легень. У роті пересихає, бо зменшується секреція травних залоз. Зникає апетит, бо робота травної системи загалом уповільнюється. Шкіра посилює потовиділення, щоб організм за таких умов не перегрівався. Але найбільш промовисто на активацію симпатичної нервової системи реагують наші очі. Чули колись вираз «у страху великі очі»? Це не просто приказка. Насправді активація симпатичних нервів дійсно розширює зіниці, робить їх великими. Так само, як зараз зображено на екрані. Цікаво, що те саме відбувається і у темряві. Помічали колись, що потрапляючи у темне приміщення, нам стає ніяково? Річ у тім, що розширення зіниць через брак світла спричиняє активацію симпатичної нервової системи та викид адреналіну. А тепер розгляньмо протилежний варіант. Уявіть, як після написання тієї контрольної ви повернулись додому, заспокоїлись, пообідали та сіли пити чай. За умови спокою активувалась парасимпатична нервова система. Серце скорочується вже не так швидко, бо парасимпатика знижує частоту його скорочень, а також уповільнює частоту дихання та звужує бронхи, збільшує виділення травних соків та посилює перистальтику для більш якісного перетравлення їжі, а зіниці вона звужує. Помітили, я не назвала кількох органів, бо на судини та потові залози парасимпатична нервова система не впливає. У будові цих відділів вегетативної нервової системи теж існують відмінності. Нервові шляхи обох систем складаються лише з двох нейронів. Перший міститься у центральній нервовій системі, а другий – частина периферичної. Місця, де перебувають скупчення тіл других нейронів, називають нервовими вузлами. Тобто це скупчення ядер нейронів поза межами центральної нервової системи. Центри симпатичного відділу містяться у стовбурі головного мозку, а також у бічних рогах спинного мозку. Вони є у шийному, грудному та поперековому сегментах. А нервові вузли розташовані дуже близько до нього, формуючи так званий симпатичний стовбур. Парасимпатична нервова система теж містить ядра у стовбурі, але займає вже крижовий відділ спинного мозку. Як ви могли вже здогадатись, хоча обидві – і соматична, і вегетативна нервові системи – підкоряються впливом головного та спинного мозку, анатомічно вони належать до периферичної нервової системи. Таким чином, ці дві системи – спокою та активності – забезпечують впорядковану роботу внутрішніх органів і підтримку сталості внутрішнього складу організму, тобто гомеостазу. Гадаю, ви вже уявляєте, наскільки робота нервової системи важлива для життєдіяльності організму. Тож, настав час поговорити про захворювання, що вражають її, аби дізнатися шляхи їх профілактики. Виділяють захворювання центральної та периферичної нервової системи. Почнімо з того, що може вражати головний мозок. Найвідомішими станами є інсульт, енцефаліт і менінгіт. Інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу. Пам'ятаєте, ми розглядали його у темі про захворювання кровоносної системи. Існують два різновиди інсульту – ішемічний, коли просвіт судини перекривається тромбом, та геморагічний, коли лопається стінка судини та кров потрапляє до порожнини черепа. Це дуже тяжкі стани, що потребують негайної медичної допомоги. Як розпізнати інсульт? У цьому нам допоможе англійське слово «fast». F – це face – обличчя. Якщо людину, яку спіткав інсульт, попросити посміхнутись, усмішка не буде симетричною. A – це arms – руки. Попросіть людину підняти обидві руки до рівня голови. Знову ж таки, одна з рук буде відставати. S – це speech – мовлення. За наявності інсульту людина не здатна чітко вимовляти слова та відповідати на запитання.
Ті – це тайм, час. Він є дуже цінним, бо для відновлення роботи мозку необхідно негайно доправити людину до лікарні. Профілактикою інсультів є контроль артеріального тиску, боротьба з виникненням атеросклерозу, дотримання правил раціонального харчування та оптимальне фізичне навантаження. Енцефаліт – це запалення тканини мозку. Найчастіше він має інфекційну етіологію. Зокрема, в Україні навесні та влітку зростає захворюваність на хворобу Лайма. Збудником є бактерія, яку переносять кліщі. Розпізнати його можна, бо навколо місця укусу кліща залишається червона пляма у формі кільця. Зараз ви бачите її зображення на екрані. Як вберегтись? Звісно, дотримуватись правил безпеки під час походів до лісу, парку, на озеро тощо. Обирати закритий одяг, головний убір, використовувати репеленти та акарициди – спеціальні засоби проти кліщів. Менінгіт – це запалення мозкових оболонок, також часто інфекційної етіології. Найбільш загрозливим є менінгококовий менінгіт. Щодо цього захворювання розроблена специфічна профілактика, тобто вакцинація. Серед неінфекційних захворювань найбільш відомі хвороба Паркінсона та Альцгеймера, епілепсія тощо. Більш детально про ці стани ви можете дізнатись у матеріалах для самопідготовки. Обов'язково зазирніть туди. Спинний мозок також вражають хвороби. Найбільш відома з них – поліоміеліт. Цей вірус вражає тіла рухових нейронів, що містяться у передніх рогах спинного мозку. Це унеможливлює не лише нормальні рухи, а й навіть підтримку м'язового тонусу. Виникає прогресуючий параліч. Часто хвороби закінчуються інвалідизацією. Але, на щастя, поліоміеліт є одним з небагатьох захворювань, яке остаточно здолали у нашій країні шляхом вакцинації. Периферичну нервову систему вражають неврити, тобто запалення нервів. Це призводить до болісних відчуттів та зниження функцій органів, що інервуються ураженим нервом. Також негативно на стан нервової системи впливають куріння, вживання алкоголю та наркотичних засобів. До загальних шляхів профілактики хвороб нервової системи належать достатній рівень фізичної активності, раціональне харчування, правильне чергування роботи та відпочинку, регулярність циклу сон-неспання, відмова від шкідливих звичок, а також вчасне лікування захворювань, на які людина вже страждає. Тож, підсумуємо те, про що ми сьогодні дізнались. Нервова система функціонально поділяється на соматичну та вегетативну. Соматична нервова система керується свідомо, забезпечує зв'язок організму із зовнішнім середовищем, керує рухами людини та отримує інформацію від органів чуття. Вегетативна або автономна нервова система керується несвідомо. Вона регулює роботу внутрішніх органів та поділяється на симпатичний та парасимпатичний відділи, кожен з яких має протилежну функцію. Гадаю, тепер ви маєте повноцінне уявлення про роботу всіх складових нервової системи. Наступних занять ми поглибимо ці знання та проведемо багато цікавих досліджень. До нових зустрічей!